До професійного свята працівників телебачення – один день із життя відкритого. І розповів про перші результати свого шляху пацієнта. Саша, срочно поехали, у нас добавился новый выезд. У меня запланированный выезд через полчаса. Все отменилось, мы едем в Мечниково. Ну ладно. Борь, давай заменим этот кадр, мне вообще не нравится. Есть что-то другое поставить? Нет, он не клеится. Почему? Давай склеим. Хліб – невід'ємна складова щоденного харчування та гармонійне… Господи, пане Пісут, що це таке? Славик, ну надо ускориться, потому что уже как бы 11:30, да, скоро выпуск. Как там дела? Успеем, успеем. А еще на вечер у тебя баскетбол. Я в курсе. И не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов у мої мрії. Розганяємося. 5 секунд. Поїхали. 3. Ми в ефірі. Давай, удачі. Вашлі. Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. Журналісти, ведучі, режисери. Їх бачать, ними захоплюються. Але телевізійники знають, що лише 20% інформації глядач бере із тексту. І аж 80% – із картинки. Відтак головні на телебаченні – саме відеооператори. Адже саме їхніми очима ви бачите найважливіше. Денис Крикус, Галина Гусак, Open News, телеканал «Відкритий».